Червень за вікном вдало опікає тіло. Взимку стартувало наше нове діло. Пишемо ми зончик на електронну плівку, адже це качає не лише маньківку. Альбомчик забабахали та другий на рахунку. Хочеш вір, а хоч не вір, та це все наша думка. Як жувальну гумку, хавай, це жується. 20-100 бере бабоси та не продається. Оскільки це аутро, ми пакуєм речі. Мінусок без кречів, я планую втечу. Виклик на біс, напевно є доречним. Буде спекотно, але не небезпечно. Аутро як прощання, та трек цей не останній. Надіюсь, третій альбом буде теж реальний. Ми робим своє діло, 2 роки разом. Нам всього вистачає, вдвох, а не притом. А мінусок, на жаль, доходить до фіналу. Півгодини репу, хіба цього замало? Все ще попереду, та нові проекти будуть записані без жодного ефекту. Ми будемо робити, будемо смішити. Без цього всього просто неможливо жити. Це лише кінець та великого початку. Нас слухають від центра і аж до п'ятихатки. І аж до п'ятихатки. Thank you.